Тема дуже секретна. Сам пан придумав кунстквепо. В американських фільмах показували, коли кнопочку шах, жах і бабах. Ух ти, єбать! Ух ти, єбать, його вдишло, блядь. А в нас тут не американські фільми, у нас тут Україна продакшн, у нас тут покруче буде. Вот этот вот так В вот одну вводим, сторону. вот так, В останню путь. вот так. Остання путь. Це потім буде співати, поки що не виїхала. Ізоленту не могли нормально купити, хто туди їздив? Ваш, Волонтеры. ваша ізолента. Местная Це ж изолента. не православна ізолента, ти не знав? Не православна? Нельзя А, таке- синяя надо, Ні, правильно? треба 3М. Надо синяя, щоб була. Щоб була американська ізолента під американський С4, а ти взяв китайську, воно там ж зараз конфлікт у них між собою, тому не Так, клеїться. мы сейчас этот конфликт и решим. Это мы его подобрали. Хочу зрелище крови. Нахера мы его подобрали? Ну маньяк какой-то. Ні, воно Да ебни сверху, что ты ссышь. старий, воно так кріпить. Вітаю, друзі! З вами український свідок з просторів Донеччини. Як бачите, хлопці готують великий потужний подарунок для окупантів. Електрик разом з хлопцями придумав от таку прекрасну річ. І сьогодні ми будемо цю прекрасну річ доставляти адресату. Уздовж південних схилів, серед пісків близьких, серед степів близьких, безмежними полями, у глибині лісів, у завістю густих, в'їдається хвороба, життя, який дарує біль, але ж біль знищить, у крові захлинеться, в вогні згорить. Еще раз. Или ТМки тоже, блядь? ТМки тоже подсоединяем. И вот сюда параллельно входим. У нас отсюда пойдет вот так. Я понял, что. Ви розумієте, що йому ще їхати плюс-мінус 15 км, і воно там буде, ну так. Не будет оно. Мы только что пробовали, оно не будет. Оно будет ехать так, как мы хотим. Ну, это нормально. Все мы успеем. На войне торопиться надо медленно. Ні, звісно, все як має бути, так як має бути. Да. Там на зараз плюс-мінус сидить 7 подарів, просять води по перехопленням, от ми їм веземо воду і заодно до води і все решта. Але є нюанси, да? Так, але є нюанс. Як ідея дуже актуалізувалася. Більш того, ця ідея зараз стала головною. Ті, хто не мав сенсу життя, вони його придбали. Сенс життя тепер сугубо помста. Всі ті, хто залишились так або інакше, стали іншими людьми до іншого часу. Хто знає, коли це все зміниться або закінчиться, і чи зміниться це все взагалі. Так як було, вже ніколи не буде. Це треба раз і назавжди зрозуміти нам всім. Світ перейшов в нову фазу, світ повністю змінився, а до декого це досі ще не дійшло. Ви знаєте, мені вже не так страшно вмирати, коли дивлюся на те, що дехто називає життям. В мене назавжди перед очима це палаюче небо і чорна земля. В тебе повірили, я так розумію, ну, хоча б трошки після того, як сталася оця історія з Вовчанськом, з агрегатним. Саме перше, в що ніхто не вірив і прийшлося вірити, перша історія перед Вовчанськом була, ми діставали 2 загиблих от цим дроном. Там була історія, знову ж таки, з гурівцями, які пішли там на штурм, получили з кулемета прямо під позиціями і загинули. І гурівці їх там діставали 3 тижні, там 40 чоловік пробували підійти і не змогли підійти їх забрати, підерів не дали. І ми взяли там за 3 дня на такий дрон, приварили крючка, поставили там мінімально дешевий лінійний актуатор, просто зробили кошку саперну, опустили, там цепляєш і потягнув. І ми отак приїхали за 3 дня часу, ми під'їхали до підерів, витягнули цих 200-х, спочатку одного, потім іншого, з-під носа, там за менше як сотні метрів, на нашій позиції. Потім уїхали, ці крючки зняли, поставили ноші, приїхали, їх вивезли. І отак от за 3 дня ми витягнули з-під підерів, потім з-під нашого переднього краю, вже аж туди, куди можна під'їхати, цих 200-х, які там загинули. Тобто я говорив, до 200-х доставати 2 роки назад можна було всіх, от, як мінімум більшість тих безвісті пропавших досі, які лежать, можна було доставати цими дронами. Ніхто нікому не заважає це робити, і це було безпечно. Ну, безпечніше в 100 разів, ніж це робиться стандартними засобами, способами і досі.
в більшості. Я ще 2 роки назад про це говорив. І так само поранених, так само от, логістику і так само от, ударні. О, ляп. Ну, однозначно красиво, ні? Красиво. Давай ще. От я це знав там вже давно, про це всім говорив, але всі ж крутили та казали, ти шизик, це не працює. І от показовий приклад, що воно працює, це якраз був Вовчанський агрегатний завод, коли ми от взяли от дрон, 200 кг туди, 250 зверху, заїхали, ну ми довго готувалися, але ми заїхали, переїхали через зірвані мости, яких не було, через які ніхто там перейти навіть не міг. Ми придумали, вмудрили, зробили, переїхали через це місце і вибухівкою, заїхали на завод і підірвали одну з будівель. Було декілька штурмів невдалих, на жаль, коли там люди гинули, і там 300 були, які не могли навіть приблизно туди підійти, бо їм не давали. А ми в один дрон, там, в 3 людини, в 4 максимум, там, з водієм, зайшли, заїхали, завезли, виставились, проїхали там, де ніхто не міг пройти, заїхали і... Єсть, красавчик, блядь. Краще, їбать. Ух ти, їбать. Ух ти, їбать, його вдишло, блядь. Я себе, блядь, це ми за скільки? За 3 кілометри оце їздило? Ніхуя себе, блядь. Щось з потолка аж ці попадали, блядь. Ну, електрик, ну красавчик, блядь. Єбать, блядь, щось з потолка впало. Та ти що, аж волна аж сюди. Та з потолка аж попало. Ну що, вітаю! Красава, блядь. Красава, електрик. Зділав. Зділав. Що б ти без мене робив, блядь? На мене засніми. Дом, блядь, зашатався! Зділали. Давайте, я Красавчики. Це приклад того, що це працює. Тобто, якщо все підійти правильно, зробити правильно, організувати правильно, то воно показує результат. Це ідея максимально дебільна, але як виявилось, робоча і ефективна, тому що проста. Командир каже, давайте поставимо туди нурси. Каже, давайте поставимо, я знаю, де є в Краснограді на пам'ятнику такі нурси, ми зараз поїдемо в Красноград, їх там спіляємо і поставимо, привеземо вам на танчик. На пам'ятнику. На пам'ятнику. Нурси. 70 років висів літак з цими нурсами. Приїхали тіпи, спіляли, ще адміністрація приїхала, що ви робите, вони сказали, треба на потреби війська. Спіляли і поїхали. Вони його привезли, ми його розібрали, почистили, а воно ці установки, бочки, вони ще в солідолі були, щоб ви уявляли, щоб ти розумів. 70 років на пам'ятнику і в солідолі всередині досі. Ну, я не міг повірити, що те, що можна взяти установку з вертольота, коротше, прикрутити, і вона буде кудись стріляти. Там на базі от такої платформи поставили там мінімальну турель, радіокерування поставили. Я говорив комбату на той час, що якщо ця штука уїде, поїде, стрельне якось уб'є, я відіжмуся 100 разів, тому що я не вірив сам в це, що таке реально. Коротше, намотили ми собі цих ракет 150 штук. І цими ракетами ми такого тягла руським давали, що це просто хана. Ми там так з ними знущалися, тобі просто не передати. Ми виїжджали там в ліс, виставляли їх і там 16 залпом, уїжджали, переїжджали, заряджались, виїжджали залпом. Ну, були, шукали там тупо днями, там, ствольної артилерії, туди все зводили, стріляли. А ми туди виїхали на радіокеруванні, постріляли, розвернулись, поїхали, постріляли. Ми там засади робили, там по лідерам, по перехопленню, вони кричали авіація, нас там ракетами, нас там убивають, там прильоти, там повреждення, коротше. Вони там срали, ми там ржали ці всі перехвати, сміялися, тому що, ну, вот. Воно робило те саме, що ці вертушки, які залітали і там по нам стріляли. Я всім розказую, що ну, саме нереально, якщо заморочитись, працює. Ну, якщо це взяти, от, реально допрацювати, воно працює. І от на випадку це от одне з самих досі ефективних ударних рішень, яке було.
Тому що всі там по тіктокам, щоб не показували, а ми це взяли на бій, виїхали і зробили. Молодці. О, піздів, вже легше, алілуя. Теперь можно в идеале, короче, все то же самое, но с электриком. На тему. Просто. Мы сверху на блиндаж наложим. 1000 гривень всього. Бомба, пацаны. Я знаю. Идти навстречу Да, я тоже С чего вдруг? Все ездящее ездит правильно навстречу движению. Велосипеды, электроскутера. Ну, бо вони повноцінні учасники дорожнього руху, а це якби Беспилотные. І дивимося, що ми бачимо. Бачимо точку на карті, тепловізор. Бачимо дрон, який у нас туди заїхав, прямо в норочку провалився. І нажимаємо бум. Бум, стався. Місце, де піде накопичували, щоб далі продовжувати штурм, стало просто маленькою для них братською могилою. Все, поїхали далі працювати. Всім дякую.